Вітаю, це програма «Гра в пазли». Мене звати Олексій Літвінов. І сьогодні ми складемо пазл під умовною назвою «Бійцівський клуб». Пам'ятаєте, як там у Чака Паланіка? Більшість людей, нормальних людей, зроблять все, аби уникнути конфлікту. Однак достатньо і таких, хто хоче на цьому заробити, навіть якщо буде потрібно стати злочинцем. І конфлікт на сході України є тому яскравим прикладом. Штучно створений він потягнув за собою утворення ніким не визнаних штучних республік. Штучних героїв, цінностей, новин, переконань, тотальної штучної консервації давно минулої епохи Радянського Союзу. Справжніх речей, які мають пряме відношення до дійсності сьогодення, там залишилось небагато. І в першу чергу це гроші. Територія Ордло стала клондайком для найманців і одночасно могилою для багатьох із них. Із регулярністю руху маятника ватажки терористичних угрупувань рік за роком впевнено крокують на той світ. І з такими самими порожніми руками, як і прийшли до цього. Туди, як відомо, із собою нічого не забереш, про що вони тут, мабуть, забули. Першим у правдивості цих слів переконався колишній працівник автомийки Арсен Павлов, який вибився в люди, ставши моторолою, одним із ватажків терористичного угруповання ДНР «Спарта». Однак 2 роки тому він загинув під час невдалої поїздки у ліфті багатоквартирного будинку номер 121, розташованого по вулиці Челюскінців у Донецьку, де і проживав. Щоправда, недовго. За повідомленнями різних, не пов'язаних між собою джерел, спрацював саморобний вибуховий пристрій, закріплений на тросі ліфта. Соцмережі просто вибухнули фотожабами. З нагоди знаменної пам'ятної події було негайно створено батальйон почесної варти «Ліфт», який очолив і благословив сам Морихео Ісіба, легендарний засновник популярного у світі східного двобою айкідо. А місцем поховання Мотороли стало найближче сміттєзвалище, де зазвичай і опиняються всі застарілі моделі. А самому ліфту Донецької багатоповерхівки було неофіційно присвоєно звання «Герой України». Думаю, абсолютно заслужено. Адже не будемо забувати, 2015 року Службою безпеки України Арсену Павлову Моторолі було пред'явлено звинувачення за статтею Кримінального кодексу «Порушення законів і звичаїв війни». У української сторони було достатньо підстав, доказів і свідчень звільнених заручників про холоднокровні вбивства неозброєних людей, скоєні Моторолою. І українські правоохоронці мали до нього достатньо запитань, які в тому числі стосувались би і участі Росії та її збройних сил в конфлікті на сході України. Тому нам цей добровільний терорист більш цікавий був живим, але і так добре. Зрозуміло, що бойовики та ЗМІ Російської Федерації звинуватили у вбивстві Моторола Україну, хоча і самі висували версії про внутрішні конфлікти між терористами, в результаті чого і міг загинути боєць із Ухти або Ухти-боєць Моторола. Правду про те, що наказ про ліквідацію міг прийти із Кремля, не сказала навіть газета «Правда». Але то таке, у цьому випадку головне результат, а не шлях його досягнення. Тому всі версії мають право на існування, і наша також. А що? Вона може не краща, але точно не гірша від інших. Справа у тому, що з огляду на подальші події маємо підозру, що все це справа рук шанувальників книги Чака Паланіка, «Бійцівський клуб» і одноіменного фільму Девіда Фінчера. Давайте згадаємо, ким був Моторола. Без жодного сумніву, продуктом кремлівської пропаганди. Його створили, використовували у російських та проросійських ЗМІ як віртуальну модель поведінки. Саме у той час, коли Кремлю були потрібні російські добровольці, які мали б їхати і гинути на Донбасі. І Моторола став для них прикладом хлопця з Ухти, який подивився телевізор і залишив пістолети з заправки. Взяв автомати з патронами, отримав славу, дружину, гроші. Чим вам не модель успіху?
якщо відповідати коротко, всім. Це ілюзія, штучно створена для дурнів. До того ж, як там у бійцівському клубі говорив Тайлер Дердон. Окрім того, що він відкидав цінність володіння майном, він не був і прихильником ілюзій. Тайлер Дердон не вірив телевізору. Більш того, він доводив його до сказу. Телебачення змалку вселяло в нас віру, що настане день, коли всі ми станемо мільйонерами, кіноакторами і рок-зірками. Та ми ними не стали і не станемо. І ми нарешті це усвідомили. Ми дуже, дуже розгнівані. І, мабуть, якщо взяти до уваги нашу теорію неофіційного героя України, потрібно було присвоїти не бездуховній машині ліфту, а невідомому герою донецькому ліфтеру. Адже, за нашою версією, терористам потрібно берегтись не лише своїх замовників та сил спеціальних операцій України, а й тих, хто поруч із ними. Тих, кого вони, по суті, тримають у заручниках терористичних утворень ДНР і ЛНР. Ви залежите від тих, кого переслідуєте. Ми готуємо для вас їжу, прибираємо ваше сміття, приймаємо ваші телефонні дзвінки, водимо ваші машини швидкої допомоги, ми охороняємо ваш сон. Не треба нас дратувати. А чому і не бути такій версії? Подальші події нормально вкладаються в наш пазл. Наступним пішов подільничок Мотороли, колишній водій вантажівки Гіві. 2017 року Михайло Толстих було вбито у власному кабінеті пострілом з гранатомету «Шміль». До речі, Гіві також був обвинувачений українською військовою прокуратурою у низці військових злочинів. І тому версій тут також може бути декілька. Окрім класичних, українські спецслужби, Кремль і свої, має право на існування і наша. Це могли бути або члени Союзу художників, адже простежується певна аналогія з картиною Сальвадора Далі, «Політь бджоли навколо гранату», або працівники газової служби, які прийшли перевіряти якість постачання російського газу. Запальник плити міг заснути, і газ потроху заповнив квартиру. Коли увімкнувся компресор холодильника, могла проскочити іскра. До того ж, пам'ятаючи неприязнь членів бійцівського клубу до штучних героїв, створених телебаченням, історія з Гіві цілком вкладається в наш пазл, адже за задумом тих самих креаторів, які придумали Моторолу, Гіві мав уособлювати собою місцевого патріота, антифашиста, який став на захист Донбасу від хунти. І хунта гідно проводжала героя, що спочив у Бозі. От як у воду дивився, якщо перші два покійних героя нашого пазлу, по суті, мало що значили у перебігу збройного конфлікту на сході України, а мерія рідної моторолівської Ухти взагалі відмовилась називати на його честь вулицю, більш того, заборонила вішати меморіальну дошку у школі, де він навчається, то наступним, хто долучився до цієї компанії, став сам Олександр Захарченко, так званий голова так званої Донецької Народної Республіки. 31 серпня 2018 року він зайшов у самому центрі Донецьку до кафе пом'янути свого покійного дружка Кобзона. Вечеря виявилась для нього останньою, і поминати довелося вже його самого. У результаті вибуху без оболонкового вибухового пристрою Олександр Захарченко приєднався до своїх приятелів, які вже зачекались на нього на тому світі. І, як ми вже сказали, версій може бути декілька. Але, пригадуючи, як там сказав Тайлер Дердон, окрім того, що нас можна назвати пасинками історії, Тайлер Дердон не рекомендував замовляти у кафе склянку апельсинового соку. А все тому, що... Змішавши різні частки бензину і замороженого концентрату апельсинового соку, можна приготувати напалм. Ні, я не знав, це правда? Так. Зі звичайних господарчих товарів можна виготовити різноманітну вибухівку. Справді? Аби було бажання.
От такі справи. І, можливо, наша версія не має достатньо підстав, аби претендувати на найбільш правдоподібну з існуючих. Я все ще вірю, що на тимчасово окупованих територіях України є спротив. Внутрішній, зовнішній, прихований, явний, обережний, сміливий, можуть називати його як вам завгодно, але він є. Спротив тих, хто став заручниками ситуації, яка розвивалась занадто швидко, доки не стало занадто пізно. Спротив тих, хто вимушено з тих чи інших причин залишився на своїй малій батьківщині, як би її тепер не називали. Я вірю, що там залишилось достатньо людей, які пам'ятають і будуть пам'ятати, що це Україна. Більш того, завжди знайдуться ті, хто буде нагадувати тим, хто забув. Навіть в часи, коли буде здаватися, що надії на вороття немає. Але і так теж можна залишатися вільною людиною, залишатися бійцем. Але нікому про це не говоріть. Перше правило бійцівського клубу – не розказувати про бійцівський клуб. Друге правило бійцівського клубу – не розказувати про бійцівський клуб. Це була програма «Гра в пазли». Мене звати Олексій Літвінов. Побачимося рівно за тиждень.